зовнішній тюнинг на Airsoft приводах покращує їх зовнішній вигляд, надаючи реалістичність та індивідуальність. А також додає функціональні елементи, такі як руків'я, приклад та інші аксесуари для підвищення зручності та тактичної ефективності. Він також може захищати внутрішні компоненти репліки, покращувати її експлуатаційні характеристики. Вітаю, друзі! У цьому відео розберемо тюнинг Airsoft репліки автомату Калашникова. В даному випадку від компанії Iendel. Модель LA-AKS-74N Essential Carbine. З вами Strike Shop Tech, і ми починаємо. Тюнінг автомата Калашникова проводиться з кількох причин. Ергономіка. Заміна стандартних частин, таких як приклад, цівка та пістолетне руків'я, на більш зручні та ергономічні варіанти покращує контроль та знижує втому при тривалому використанні. Поліпшення тактичних характеристик. Тюнінг дозволяє підвищити точність, зручність та ефективність стрільби. Наприклад, встановлення нових прицільних пристроїв, таких як коліматорні або оптичні приціли, допомагає стрілку швидше і точніше наводитися на ціль. Персоналізація. Тюнінг дозволяє власнику адаптувати зброю під свої індивідуальні уподобання та завдання. Стиль гри. Це може включати встановлення додаткових аксесуарів, таких як ліхтарі, для покращення видимості та точності в умовах низького освітлення, лазерні ціле-вказівники, сошки та інші елементи. Підвищення надійності. Деякі модифікації можуть збільшити термін служби Airsoft зброї та поліпшити її надійність у різних умовах експлуатації. На приводи типу Калашникова можна встановити безліч різних аксесуарів та модифікацій, включаючи приціли, коліматорні, оптичні та нічні приціли. Приклади – телескопічні, складні та регульовані приклади. Тактичні цівки з планками Пікатіні для встановлення додаткових аксесуарів. Дульні гальма та компенсатори, глушники та трасерні насадки. Пістолетне руків'я з покращеною ергономікою та нековзною текстурою. Тюнінг дозволяє зробити вашу репліку на базі АК більш ефективною та зручною у використанні, адаптуючи її під конкретні завдання та побажання. Аби обрати, що вам необхідно, ви можете перейти за посиланнями в описі до відео і звернутися до наших консультантів, як онлайн, так і фізично завітавши до наших магазинів. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові та корисні відео. Ну і звісно, ставте вподобайки. Якщо маєте запитання, пишіть їх у коментарях. Strike Shop Tech. Зробимо Airsoft ближчим.